Вже шостий рік поспіль в Ужгороді проводиться закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги з фехтування. В залі спортивного комплексу «Юність» змагання розпочались з урочистого відкриття – підняттям державного прапору та гімну України. Це закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги. Ми проводимо його вже шостий рік подряд. Хочу сказати, що взагалі це українська ліга стартанула з міста Ужгород рівно 6 років назад. Перший турнір цих етапів пройшов у місті Ужгород. Паралельно з Ужгородом також проводиться ще 8 таких етапів в різних містах України. За їх підсумками будуть визначені кращі фехтувальники, які матимуть нагоду поборотися між собою за першість в Києві. Ми проводимо ці етапи. По шести кращим етапам вибираємо діток. І в кінці року 16 кращих діток фехтує в Києві, після чого приділяється вже переможці. Це такі своєобразні змагання, які служать популяризації, які служать для того, щоб діти вже в такому даже віці вже чувствували соревновательний такий дух. Загалом у закарпатському етапі взяло участь більше 200 хлопців та дівчат віком від 10 до 13 років. Спробувати свої сили маленькі фехтувальники приїхали з різних міст України. Для кожного з них це один шанс здобути необхідний досвід та покращити свої спортивні якості фехтувальника. Я вже їздила декілька разів в Ужгород на змагання. З 4 роки займаюся фехтуванням. Я їхала в Венгрію, в Дебрецен, в Будапешті я зайняла 8 місце, а в Дебрецен я не вийшла у 8, зайняла 9. Мені дуже подобається фехтування, і це в Ужгороді я змагаюся вже другий раз. Перед тим я змагалася в Києві, та Хмельницькому та у Львові. Найбільше учасників – вихідці із Закарпаття. Тут фехтування – популярний вид спорту. Сьогодні серед дітей вже є учасники та призери всеукраїнських та навіть світових змагань. В Ужгороді етап триватиме протягом 2 днів, під час яких в перший день змагатимуться дівчата, а в другий на доріжку вийдуть хлопці.